Доброго вечора. Сьогодні середа, 26 червня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті і районі. Сьогодні у випуску. «22 червня, в день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни, біля Меморіалу Слави був проведений мітинг «Реквієм». Вчора, 25 червня, в Миронівському районному будинку культури відбулося святкове дійство з нагоди Дня Конституції України та Дня молоді. З 1 липня 2019 року буде зроблено перерахунок пенсій. Більш детально про це у виступі начальника Миронівського відділу обслуговування громадян сервісного центру Катерини Раченко. Про таку небезпечну і, на жаль, на сьогодні розповсюджену в Україні хворобу, як кір, її симптоми лікування, йтиметься у виступі головного лікаря комунального некомерційного підприємства Миронівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Володимира Кондратенка. Наступний сюжет можна назвати так: «Американський білий метелик – реальна проблема». Нещодавно в дошкільному навчальному закладі «Сонечко» відбулося чудове свято – День барвистих бантиків. І на закінчення – прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». Більш детально дивіться далі у випуску. «22 червня – це день скорботи і вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. В цьому році виповнюється 78-ма роковина початку страшних подій на території України. В цей день фашисти вже бомбили столицю нашої країни – Київ. Минулої суботи в знак вшанування пам'яті жертв війни керівництво району, міста, представники ветеранських та громадських організацій, підприємств, установ поклали квіти до підніжжя Меморіалу Слави, щоб ще раз віддати нашу глибоку вдячність полеглим у боях за свободу рідної землі. Мітинг «Реквієм» відкрив міський голова Віталій Савенко. Ви знаєте, що сьогодні вся Україна вшановує День жалоби та пам'яті по загиблим. Ну, в указі написано Другої світової війни, а ми знаємо, що вітчизняна війна в нас була, нікуди від цього не дінеться, воно таке було. І тому добре, що ми це пам'ятаємо, вшановуємо всіх загиблих. Вічний їм покой і пам'ять. Ну і слово предоставляється голові Ради ветеранів Ігорю Самойловичу Савченку. Шановні товариші наші, шановні друзі, шановні миронівчани,
цей день, 22 червня, мабуть, завжди залишиться в пам'яті не тільки прошлих, ну і майбутніх поколінь, як сама страшна війна, яка прокотилася над нашою батьківщиною Україною, коли вал війни пішов на схід, потім другий вал вернувся на захід. І мільйони жертв, які понесла Україна, назавжди стануться в пам'яті наших пришедших і майбутніх поколінь. Тут доповнить Віталій Миколаївич, я хочу, що з метою увічнення пам'яті загиблих бійців, які особливо в червень, липень, серпень, начало серпня місяця захищали Миронівку і Миронівський район. До нас звернулася з міста Слов'янська рада ветеранів, книги, редакція книги пам'яті, мерія города Слов'янська звернулася з проханням. У них сформована була у 41-му році 227-ма стрілкова дивізія, яка приїхала сюди в 43 ешелонах, прибула на станцію Мироновка. І тут буквально на протязі 3-4 місяців, коли вийшли ще на лівий берег, вони майже вся ця дивізія загинула. І вони з проханням, щоб встановити меморіальну дошку в вічній пам'яті тих загиблих бійців, які полягли отут на наших землях. Багато з них, на жаль, немає в нас ні прізвищ, ні званій, ніколи дехто похований, дехто загинув. Тому це буде 2 серпня, такий теж поминальний день, будуть запрошені гості, будуть запрошені ті учасники, ветерани, які воювали тут під час в цих боях в той час. І я думаю, це буде величезна шана тим загиблим воїнам, які полягли отут на нашій землі. Честь і слава їм. Тому сьогодні, я думаю, ввічнимо їх хвилиною мовчання. Присутні схилили голови у скорботній хвилині мовчання. Кривавий, незагойний слід лишила війна. Загинули на фронтах майже 5,5 тисяч жителів Миронівщини. Загинули при обороні та при визволенні району і поховані в братських могилах більше 6 тисяч воїнів з усіх куточків тодішнього Союзу. А жертви серед мирного населення під час окупації, вбиті під час боїв, бомбардувань, підірвалися на мінах, снарядах. Ми не вправі забути це. Пам'ятаймо. Вчора, 25 червня, у Миронівському районному будинку культури відбулося святкове дійство з нагоди Дня Конституції України та Дня молоді. Миронівчан з нагоди свят привітала голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Доброго дня, вельмишановні присутні, шановна громада Миронівщини. Дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу Миронівської районної ради 7-го скликання, напередодні великого свята, нашого національного свята, Дня Конституції України, щиро привітати вас усіх. І, звичайно ж, із Днем молоді. Люба цивілізована держава, демократична держава, звичайно, має свою конституцію, яка гарантує як права, так і обов'язки кожного пересічного громадянина своєї держави. І, мабуть, найщасливіша та держава, яка в якої є ця конституція, яка дійсно червоною стрічкою чітко відґрунтовує права людини, перш за все поважаючи людини, розуміючи, що основним фундаментом будови держави це, звичайно, є людина. І якщо ця конституція дотримується, хотілося б, звичайно, бачити нашу Україну саме такою, бачити гаранта конституції саме таким. І, звичайно, всіх наших українців. Тому що так Богом дано, що Господь дав дійсно Україні найкраще, що є на цьому білому світі. Це і наша родюча земля, це і гори,
І наші моря, які є, все наша красива Україна має. А найбільше вона має красивих, талановитих людей. І, звичайно, прекрасну молодь, яка теж буде святкувати це слово. Молодь наша прекрасна, молодь наша талановита, і на неї все надія, що дійсно ми станемо самою демократичною, самою розвинутою країною в світі. І Європа буде вчитися саме в нас, тому що ми маємо таку культуру, яку, мабуть, немає не одна держава в світі. Тож я хочу сьогодні побажати всім нам мудрості, доброти, всім родинам, які є на нашій Україні, на нашій Миронівці, звичайно, достатку радості і, перш за все, миру, рідної землі і шани до неї. І для молоді, для нас усіх, нових звершень заради реалізації принципів найціннішого документа нашого, нашої батьківщини – це Конституції України, це народовладдя, гуманізм і законності. Святом вас, шановні, і хай буде благословенна в віках наша рідна Україна і, звичайно, наша Миронівщина. З вітаннями до присутніх звернувся депутат Київської обласної ради, ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Даниленко. Друзі мої, доброго вам дня. Я розумію, що жарко на дворі і робочий день. Хотілося, щоб більше було тих, хто дійсно несе відповідальність щодо розбудови держави і дотримання тих принципів, як сказала Валентина Сирина, які виписані в Конституції. А це є першочерговим, тому що стержнем є життя, безпека кожної людини і зрозуміло, і безпека, і розвиток нашої держави. Отут виконували пісню і звертались до Бога, і за Україну. Мені приходиться, виходячи із моєї роботи, часто, а це не просто і нелегко, бувати в відрядженнях за кордоном. Чи то в Європі, чи то Азія, чи то там Америка. Це не просто, не легко, але сьогодні університет має міжнародні зв'язки, контактує, співпрацює. Біля 40 університетів, які розташовані чи то в Турції, чи то в Штатах, чи в Канаді, чи в Європі, чи в Азії. Це гарний результат, який нам дають можливість розвиватися, виходити на рівень міжнародний, порівнювати, зважувати і будувати Європу в себе, в рідній Україні, тому що ми нікому не були і не є потрібними, якщо ми не станемо сильними, заможними. А чи є можливість? Є. Маючи досвід і аналізуючи, і розуміючи, які потрібно робити кроки і в економіці, а це базис, це створення робочих місць, це зарплата, це відрахування, це розвиток, як сказала Валентина Сирина, громад. І вирішення багатьох питань. Я також, як ваш земляк, ваш депутат від Мироновського виборчого округу, мав честь, це було не просто і нелегко, як будто би це було вчора, але активно працював над підготовкою і активно приймав участь у тому, щоб Конституція відбулась. І я цим гордий, що я також причетний як громадянин, як ваш земляк. Там є і невеличка, але і моя участь згідно вашого доручення. Вам здоров'я, щастя, благополуччя, гарного відпочинку і многі літа. Зі святом, друзі! Спасибі вам! Дякуючи ініціативі та підтримці Анатолія Степановича, миронівчани отримали чудовий мистецький дарунок – феєричну концертну програму за участі акторів театру імені Саксаганського. Thank you.
З 1 липня 2019 року буде зроблено перерахунок пенсій. Більш детально про це у виступі начальника Миронівського відділу обслуговування громадян сервісного центру Катерини Раченко. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Я сьогодні хотіла вам розповісти про зміни у пенсійному законодавстві, які відбудуться з 1 липня 2019 року. Тож, відповідно до закону про державний бюджет, передбачений на 2019 рік, з 1 липня заплановано перерахунок пенсій, а саме зміна прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Адже станом на 1 грудня 2018 року прожитковий мінімум для непрацездатних громадян – 1497 гривень. З 1 липня 2019 року він становитиме 1564 гривні. В зв'язку з цим органами Пенсійного фонду України буде проведено черговий перерахунок пенсій. Будуть підвищені як мінімальні, так і максимальний розмір пенсії. Мінімальний розмір пенсії збільшиться на 67 гривень, а відповідно максимальні – на 670 гривень. Водночас будуть перераховані доплата за понаднормативний стаж, передбачена статтею 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Звичайно, окрім пенсіонерів, які працюють або проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, що є базою нарахування єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також буде переглянута надбавка до пенсії за особливі заслуги перед Україною. Підвищення буде також відповідно до закону України про статус ветеранів. Підвищення відповідно до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та жертви нацистських переслідувань. Буде також переглянута щомісячна державна адресна допомога інвалідам війни і учасникам бойових дій. Також мінімальна виплата особам з інвалідністю, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, та інвалідам з числа учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Також державна соціальна допомога на догляд інвалідам війни. Переглянута також буде надбавка до пенсії особам, які мають статус почесний донор України та почесний донор СССР. Розмір цієї надбавки збільшиться із 185 гривень 30 копійок до 193 гривні і 60 копійок. Перерахунок пенсії з 1 липня 2019 року органами Пенсійного фонду буде проведений автоматично, тобто пенсіонерам не потрібно звертатися до Пенсійного фонду. Розмір пенсії кожній особі буде визначатися індивідуально. Звичайно, якщо, шановні глядачі пенсіонери, вам буде щось незрозуміло, ви можете звернутися до Миронівського відділу обслуговування громадян, яке знаходиться за адресою місто Миронівка, вулиця Соборності, 52, відділ обслуговування громадян. Дякую за увагу. З початку 2019 року на кір в Україні захворіло більше 50 тисяч населення. На жаль, ця хвороба стає більш розповсюдженою і в нашому регіоні. Про її симптоми, запобігання та лікування йтиметься у виступі головного лікаря комунального некомерційного підприємства Миронівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Володимира Кондратенка. Хочеться зауважити, що на даний час кір – одне з актуальних питань, хоча кір є регульованою інфекцією. І раніше це питання не виникало взагалі ні в нас, ні в державі, тому що ці щеплення проводилися незалежно від бажань батьків і всього іншого. Але в свій час, як ви пам'ятаєте, років три, можливо п'ять, я думаю, років три, проводилася в пресі і на телебаченні активна антипропаганда профілактичних щеплень. Тепер вона принесла свій нехороший ефект. Це зв'язано з тим, що керовані інфекції, в нас їх 10 в державі цих інфекцій, і імунітет загальний державі повинен бути
95-97%. На жаль, от та пропаганда зробила свою нехорошу справу. І до нас вернулося захворювання, яких раніше, яких ми давно не чули, це і кір, і епідпаротит, і кашлюк, і поліомієліт, а це в'ялі перелічі, і ряд других захворювань, я думаю, повернуться, і дифтерія, і правець, тому що рівень загального імунітету в державі впав по деяких інфекціях до 45, до 60, а по деяких до 25%. Це є загрозою для того, що будуть хворіти і діти, і дорослі, які в свій час в дитячому віці не своєчасно або взагалі не щепилися, або відмовилися. Що робиться? Перейдемо до такого нехорошого захворювання, як кір. Що робиться в нас? У нас в цьому році, у нашому районі, зареєстровано 14 випадків кору. Захворіли в основному дорослі люди, які в дитячому віці, в тому, коли мали бути отримати, не отримали щеплення або відмовлялися. Також є дитина хвора, але, на жаль, ще лабораторно даний діагноз не підтверджений. Клінічно це явна кір, тому я думаю, що він підтвердиться. Ми запланували в цьому році щепити дитяче населення. Вернусь до того, що перше щеплення дитина отримує в рік, друге щеплення в 6 років. І рахується щепленою і з певним рівнем імунітету проти даного захворювання. Заплановано в цьому році щепити дітей 1 року 239, дітей 6 років 374. Щеплено на даний час дітей першого року життя 113, що складає 47,3%, і дітей 6 років 172, що складає 46%. Решта дітей будуть щеплюватися по досягненні певного віку. В районі також є більше десятка дітей, що мають протипокази від даного щеплення, які підтверджені медичними показаннями. Але й дуже багато дітей, які батьки яких відмовляються від профілактичних щеплень. Тому я ще раз звертаю увагу на те, що це потрібно, іншого немає. Що ж таке кір? Кір – це небезпечне вірусне захворювання, яке є однією з найпоширеніших причин дитячої смертності в світі. Переважно на кір хворіють діти, які не мають щеплень, однак дорослі та підлітки, яких не вакцинували в дитинстві, також можуть захворіти. Кір передається від людини до людини. Вірус кору передається повітряно-крапельним шляхом при тісному контакті з хворим від моменту появи перших симптомів хвороби до 5 днів від початку висипки. І проходить до висипки в нас і до інфікування проходить кір від 7 до 21 день. Це прихований такий період хвороби. Кір не передається через побутові предмети та третіх осіб, які контактували з інфікованими. Кір не стійкий до впливу зовнішнього середовища. Відтак вірус гине під час кип'ятіння та дезінфекції. За кімнатною температурою приміщення збудник залишається активним впродовж 2 днів. Натомість оптимальним для вірусу є температура нижче за 15 градусів, тоді вірус довго зберігається. Вірус кору дуже легкий, він здатний потрапляти на інші, поверхи крізь вікна та вентиляцію, та навіть у сусідні будівлі через потоки повітря. Людина може заразитися кором у випадку, коли перебуває в будинку з вірусом або ж контакт з хворим. Як протикає кір? Про що треба думати? На кір хворіють один раз. Повторні випадки трапляються дуже рідко. При цьому заразитися вірусом може будь-яка людина, яка не має імунітету. Симптоми кору проявляються в кілька етапів. Спершу інфікована людина стає млявою, в неї виникають проблеми зі сном та знижується апетит. Пізніше з'являється нежить та кашель, а також підвищується температура. Ці ознаки легко сплутати з застудою, тому будьте обачні.
Уже через кілька днів температура падає, а от кашель та нежить навпаки посилюються. При цьому у хворого збільшуються лімфоузли, виникає запалення слизової оболонки очей, можуть бути гнійні виділення. Рожеві крапкові висипання з'являються на другий-третій день. Їх можна помітити на слизовій оболонці ясен, щік та губ, ще до появи вірусу на тілі. Кір у дітей на 4-5 день після перших симптомів кору, температура у хворого знову зростає до 39-40 градусів. І він вкривається червоними цятками. Спершу висип з'являється на шкірі голови та обличчі та за вухами, а пізніше розповсюджується на тіло, руки та ноги. Висип кору – це дрібні рожеві червоні цятки і пухірці, які поступово перетворюються на більші плями. У хворого посилюється нежить, набрякають повіки та обличчя. Людей з кором також мучить головний біль, від якого вони інколи навіть не притомнюють. До симптомів може додатися ще й пронос. Якщо кір проходить без ускладнень, то вже на четвертий день форму стає краще. У людини нормалізується температура, минає кашель та нежить. А висип зникає в зворотному, як появляється, порядку. Червоні цятки можуть зовсім минутися без або ж змінитися на пігментацію. На що треба звертати увагу коротенько? Це сильний головний біль, слабкість, підвищення температури до 40 градусів, втрата апетиту, нежить, сухий сильний кашель, почервоніння, набряк горла, збільшення лімфоузлів, запалення слизової оболонки очей, висип по тілу. Насправді не все так просто, якби кір минав без жодних наслідків всього за тиждень, він би не спричиняв смерть дітей по всьому світу. Цей вірус небезпечний тим, що ускладнення після хвороби можуть бути ще небезпечнішими за перебіг цієї недуги. Кір послаблює імунітет і знижує здатність організму боротися з іншими хворобами, тому організм стає чутливим до будь-якої бактеріальної інфекції. Ускладнення можуть спричинити захворювання дихальних шляхів, це пневмонія, бронхіт. У дітей часто виникає запалення середнього вуха. Кір впливає і на нервову систему, та в деяких випадках може призвести до енцефаліту, запаленням головного мозку. Лікування кору. Якщо кір без ускладнень, його лікують в домашніх умовах під наглядом лікаря. Та якщо хвороба протікає важко і дає ускладнення, лікування кору проводиться в лікарні. Дорослих переважно госпіталізують. Ліків від кору немає. Хворим призначають комплексну терапію, яка спрямована на боротьбу з симптомами кору і підвищення імунітету. Висип також не лікують. Спочатку тіло має покритися цятками повністю, а згодом висип зникає. Хворим дають вдома підвищену дозу вітамінів А і С, препарати для зниження температури, таблетки або сироп від кашлю, антигістамінні препарати, краплі від нежиттю, мазі і краплі від запалення очей, при потребі антибіотики. Важливо, щоб в приміщенні, де лежить хворий, щодня робили вологе прибирання та часто провітрювали його. Краще уникати зайвого світла в кімнаті, адже під час кору у людини дуже слізяться очі. Варто частіше міняти постіль та одяг хворим. Харчування має бути легким та багатим на вітаміни. Щодо профілактики даного захворювання, найбільш дієвим способом профілактики кору є вакцинація, яка і забезпечує захист від хвороби. Щеплення роблять дитині в 12 місяців та 6 років. В Україні використовують комбіновану вакцину для профілактики одразу від трьох хвороб – кору, епідемічного паротиту, в народі кажуть свинка, та краснухи. На щепленню від цього вірусу дорослим потрібно пройти вакцинацію від кору до 35 років. Після щеплення дітей виробляється імунітет до хвороби вже на другому році життя, через місяць після вакцинації. Стійкість до кору зберігається протягом 25 років і тільки в поодиноких випадках може зникнути з часом. Вакцинація від кору вкрай необхідна майбутнім матерям,
Адже якщо вагітна жінка захворіє на кір, може статися викидення або передчасні пологи. Наступний сюжет нашого вісника можна назвати так: американський білий метелик – реальна проблема. Так, сьогодні це реальна проблема для наших садків, лісопосадок, лісів. Тому що цей шкідник невибагливий у виборі зелених насаджень. Йому до смаку все, навіть квіти, трава. Тож інформація, яку нам надала фітосанітарний інспектор Миронівського пункту фітосанітарного контролю Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області Ірина Корж, впевнена, буде корисною для всіх. На даний час в Миронівському районі спостерігається значне поширення небезпечного карантинного шкідника американського білого метелика. Погодні умови цього року були сприятливі до масового розповсюдження карантинного шкідника. Американський білий метелик – це багатоїдний карантинний шкідник. І за своєї прожорливості може оголити дерева в місті та в садах на присадибних ділянках, парках, придорожних смугах. Об'ївши дерева, гусениці американського білого метелика можуть дохарчовуватися і травою, квітами, яблуками. Тому доводимо інформацію для населення та організацій щодо обстеження своїх територій та знищення шкідника. Не будьте байдужими, не лініться. В кожному садку, в кожному господарстві, території сільських рад, господар повинен зрізати кубла метелика. Після зрізування кубл, якщо неможливо навіть дістатися до кубла, то радимо наложити ловчий пояс на дерево. Це робиться з обикновеної коробки з гофрованого картону. Гусениці, які відхарчувалися, вони будуть спускатися по стобуру і залялькуватися в цій коробці. Тому через 10-15 днів цю коробку треба зняти і спалити лялечки, щоб не дати поширитися наступному поколінні. Боротьба з карантинними організмами – це не дорожче завдати, які в перспективі можуть завдати той чи інший шкідник чи бур'ян. Карлацький жук раніше теж був карантинним видом і потратив на Київщину в 1968 році. Шкода, а яку завдає він зараз, це відомо всім. І це є прикладом того, що може бути, якщо ігнорувати американського білого метелика чи інших карантинних організмів. А зараз, шановні телеглядачі, ми запрошуємо вас на чудове свято, яке нещодавно відбулося у дитсадочку «Сонечко». Традиційно цієї пори дитсадочки міста по черзі приймають діток із інших садочків, поки там проходять ремонтні роботи. У червні місяці вихованці Світлячка гостюють у своїх маленьких друзів із «Сонечка». В рамках літньої оздоровчої кампанії кожного четверга у садочку проходить велике свято. Минулого четверга, 20 червня, це був День барвистих бантиків. І тому, звичайно, і подвір'я закладу, і дітки були святково прибрані. І обов'язково, згідно святкового дрес-коду, всі мали особливий аксесуар – бантик. І ось нарешті ведуча свята, вихователька Валентина Липка, оголошує про відкриття цікавого казкового дійства. Доброго дня усім, усім, усім! І дорослим, і малим! Рада вас вітати на нашому святі! У нас з вами гарний настрій, на дворі літо, припікає тепле, лагідне сонечко. Тож усім радісно, весело. Першою мандрівкою у чудову країну під назвою «Літо» став таночок, у якому дітки показали, як радіють літочку своїм друзям, рідному садочку. Всім дуже сподобалась і пісня про сонечко, яке цієї літньої пори дарує всім гарний настрій, відпочинок. Сонечко, сонечко, на собі.
підготували дітлахи і вірші про всіма улюблену пору – літочку. Приходь багато літо, дарує дітва літ, тому ладієм щиро чудовим ціполів. Літо золотеньке, дякуємо за все, за луги квітучі сонце золоте. На твоєму сонечку так приємно глітись, возле лік купатись, разом веселитись. Весело пташки співать, міста луги звеселять, все у пишному вбранні, бо чудові влітку дні. Дітки уважно, з цікавістю послухали розповідь про те, як з'явились бантики. А потім дівчатка подарували всім віршики про цей красивий аксесуар. У мене бантики є красиві, і біленькі є, і сині. Кожний день я їх міняю, під наряди підбираю. Ось сьогодні у нас свято, тож і бантиків багато. Я усі свята любила, в косах бантики носила, плаття в бантиках і рюшах, братик подарив Максюша. Синій бант, червоний бант, білу горошину. Я йду в дитячий сад, дівчинка хороша. Буду бантики носити, кожен день в садок. Стану я нарядна, як квіти у віночку. І ось на свято завітала головна гостя – елегантна, незрівняна королева бантиків, роль якої виконала вихователька Валентина Старинець. Доброго дня, дітки, всім! Доброго дня, королево! Я до вас завітала на свято. Мені пташечки привнесли таку радісну звістку, що в садочку сонечко буде свято бантиків. А я ж королева бантиків. В моєму королівстві дуже-дуже багато бантиків є. Але я до вас так поспішала, що в мене зовсім мало бантиків. І я хочу, щоб ви мене прикрасили. Дітки, прикрасимо нашу королеву бантиками? Так! Королева пожалілася, що, поспішаючи на свято, не одягла всі свої бантики, тому попросила дітей прикрасити її ошатну сукню різнокольоровими бантиками, і що малята і зробили залюбки. Королева бантиків продемонструвала всім свою бантикову красу і щиро подякувала діткам. А яке ж свято без ігор, розваг, які так полюбляють малята, і які підготувала інструктор з фізичної культури Діна Шманенко. Молодші вихованці спритно збирали бантики у кошики, а потім з гордістю демонстрували свою бантикову здобич королеві. Старші дітки показали свою спритність і швидкість, уважність у грі «Перенеси бантик на ракетці». Потім королева бантиків перевірила кмітливість та знання дітей, задаючи їм різні цікаві питання, загадки. Позмагалися дітлахи і у художньому конкурсі грі «Розмалюй бантик», де за допомогою фарби різних кольорів та штампиків потрібно було прикрасити великий бант. Цікаво та весело було дітлахам рахувати на собі бантики, а потім порівнювати, у кого ж їх найбільше. І як підсумок цих підрахунків – пісня про бантики у виконанні дівчаток старших груп. Це прекрасна дівчат, їх немає у хлопець. Це прекрасна дівчат, їх немає у хлопець. Змагалися на святі і дорослі, вихователі. Ох, і нелегко ж їм було, бо ж мали із зав'язаними очима прибрати дівчаток, пов'язати гарні банти на маленьких красунях. Старші дітки змагалися у спритності дістати бантик названого кольору, а потім всі дружно шукали та ставали у коло біля бантика свого кольору. І ось, нарешті, довгоочікуваний момент свята. Дівчатка демонструють на килимовій червоній доріжці своє бантикове святкове вбрання. Музика.
На червону доріжку вийшли і хлоп'ята, які на свято одягли краватки-бантики. А яке ж свято без нагород? Отож, королева бантиків вручила медалі за найбільший бантик, найкумедніший бантик, найменший бантик, найяскравіший бантик, найдивовижніший бантик і дівчинці, на вбранні якої було найбільше бантиків. Закінчилося свято веселим таночком з мильними бульбашками, які піднімалися у небо, виграючи всіма кольорами веселки, даруючи всім радість і чудовий настрій. А підготувала це дивовижне бантикове свято музичний керівник дошкільного навчального закладу «Сонечко» Наталія Супко. І як завжди на завершення нашого інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. Якою ж буде ця погода в останні червневі дні? Дивіться. 27 та 28 червня характер погоди зміниться. 27 червня вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град, шквали 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-19 тепла, вдень 25-30 градусів тепла. 28 червня місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-16 тепла, вдень 18-23 градуси тепла. 29 та 30 червня очікується без опадів. Лише в день 29 червня місцями короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 7-12 тепла, в день 17-22 градуси тепла. Тож хай миронівська природа дарує нам гарну літню погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника. Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам, дорогі друзі, бажаю тепла, добра, миру і затишку в кожну оселю. До зустрічі!